Хочу показати глядачам ось таку книгу «Королева». І тут її автор «Історія у фрагментах». Так, Михайло Михайлович Чухрано, розповіш ти, будь ласка, про ваш новий витвір. Книжечка вийшла щойно, буквально 10 днів як із типографії. Хочу сказати, хоча й називається «Історія у фрагментах», але вона є здебільшого, та не здебільшого, так точно, є краєзнавча. Це, по суті, є збірка статей, які публікувалися в засобах масової інформації протягом останніх 3 років. Щось мене ці 3 роки пробило на такі тематику краєзнавчу, місцеву. Цілий останній рік я ці статті ще викладував на своїй сторінці в Фейсбуці і отримав якби зворотній зв'язок. Лайки. І лайки, і маса посирень. Я колись хотів, є 25 статей, порахувати сумарно більше 500 посирень. А там ото ще далі. Я думаю, раз люди читають в інтернеті і схвально оцінюють, масово отримав я якби ще і коментарі, не хочу казати. Раз люди люблять у електронному виді, то, навірно, будуть любити і у друкованому. І ще потяг до читання, до книги ще не зовсім утрачений. Хоча, звичайно, вже такі маркетингові ходи, взяти якби тираж. Вже свідомо робився не такий великий тираж, бо вже тисячні. Щоб дефіцит був, да? щоб намагалися тільки друзям, тільки найціннішим і може перепродавати. Причому взяти, тут є 25 статей, 150 сторінок і більше 140 ілюстрацій. Uh-huh. Це старовинні фотографії і ще із власних колекцій, колекції, які моя мама, бабка колись у 20-30-х роках дуже популярно було поштовими листівками. Тут більшість таких листівок є із 1902 року до 1944, а потім вже фотографії вже після радянського періоду. Значить, сама стара фотографія 1902 рік, ота школа початкова, якій я ще потім вчився, а сама нова фотографія, ото зроблена буквально 3 місяці тому у Королеві, пам'ятник такий присвячений Соляному путю, так такий званий. Такий саме є на Канкові? Канкові точно є такий самий, є дядько, який сидить на 3 міхах соли. Їх є 5, по-моєму, починається з Тячева, Хуст, Королева, Вінограда. А знаєте, чому сіль була така цінна до той момент? Ото добре відомо, хто знає, першу чергу сіль була великий консервант, один єдиний той час консервант. І Колумб не переплив Америку, бо не тріб, якби в нього були не засолені продукти. Є ще одна теза важлива щодо солі. Чому сіль? Тому що це був дуже зручний засіб, який вимірювати цінність. Як тоді грошей не було, як таких, валюти не було, але була сіль, яка була фактично як шовк, як все інше. Функцію грошей виконували деякі. Так що це був такий валютний шлях, міжнародний валютний шлях. Через Королеву, через Канків, Виноградово і Закарпаття. Не знаю, що вони кажуть, було величезне родовище, воно вичерпалося давно. Нижня Солотвина, Ужгородський район. Звідти вивезли, там невелике, але його вивезли. Одну неточність я ще скажу, що за цю фотографію десь дядечко сидить на мішках солі. У той час сіль перевозили в бочках. У мішках то було не могло намокнути і так далі. Возили в бочках. То таке. І в мішках то знай буде. У Королеві була перевалочна база, бо привозили сіль із Солотвина, а тут уже в Королеві розділялося на Трансильванію, на Словаччину і так далі. Нічого. Значить, ці 50 статей, хочу я в чому особливість цієї книжки, тому що матеріали для неї бралися не з інтернету. По-перше, це взагалі важко повірити, що щось можна якось інакше. Можна з бібліотеки? З бібліотеки. Чи з архівів? З бібліотеки, так. Більше всього брав книги з бібліотеки. Є в цій бібліотеці книги, якими я користувався, але книги не для, казати, для широкого кола читачів написані, популярні. А такі книги, як, наприклад, тут є, відкриває стаття перша про розкопки у Королеві тих стародавніх, древніх неандертальців, які там ще мільйон років вже добували, робили собі камінну зброю і, значить, засоби виробництва.
І от фішка усіх статей, що вони всі написані із на базі особистих знайомств досліднику. От тут є такий професор Гладилін, Вадим Гладилін, і з ним я познайомився там, на розкопках. От колись прийшов ще в 80-х роках, до, і з тими всіми студентами, що там цілі літа спілкувався. Друге особисте знайомство, остання стаття, ну все так, для прикладу, Городище Малої Копані. 29 років там наші археологи копали, я там був десь раз за три на тих розкопках. Добре познайомився із професором Котигорсько. Так. У мене вдома є книга його, монографія. І звідти ну, також черпали дані. Так. Підписано. Там є верхнє потичне в давнину. Там є посвячено Малій Копані, ну може сторінок 20 із 500. Вже вас кличуть на презентацію, вже хоче починати, вже просять люди. І просто по-любому Низка, буде питання, де можеш купити де цю книгу? Купити? Да, ну, зараз ми то будемо колективно вирішувати. Є Париж, є Женева, є Каїр, Йован-Оде, але ліпше королева ви не знайдете ніде. Доброго дня, шановні друзі. Рада вітати вас сьогодні у нашій читальній залі. Вибачаю за температурний режим. Однак, бачите, сонечко заглянуло віконце, знаючи про те, що сьогодні в нас в гостях Михайло Шуфран. Тому що його творчість знають всі, його творчість люблять всі, і погода нас сприяє в тому, що, можливо, буде у нас така дружня, тепла атмосфера. І ми сьогодні гарно, але оперативно, щоб не дуже замерзли, проведемо сьогодні наш захід. Михайло Михайлович, друкуючи ось такі фактографічні матеріали, ось такий цікавий кризавчий матеріал, розкрив себе не тільки, ми привикли завжди його шанувати, як поета, як письменника, як фігляра, який дарує нам радість, дарує нам сміх і дарує нам здоров'я, тому що сміх – це є здоров'я. Однак це зараз серйозна справа, серйозна книга, яку він збирав дуже багато років. Матеріал, який надрукований тут, він є у відкритих джерелах. І думаю про це, і сьогодні Михайло Михайлович нам про це все розкаже. Книгу, яку я думав давно написати, а просто за останні три роки рівно набралося матеріалу. Я весь час писав такі статті, які це збірка статей, які вже раніше публікувалися в пресі. Вони вже перевірені, мов казати, на живих людях. І коли я їх викладав вже протягом останнього року в інтернеті, поприходили мені безліч коментарів, доповнень, уточнень. Уже був такий інтерактивний зв'язок, удосконалювався, наскільки своя вже насмілився видати. А чому насмілився? Тому що тисячі, треба казати, вподобайки, то тепер по-українськи лайки, і ну, сотні поширень. Ну, думаю, раз у електронному виді файно, та буде добре і друковано. Набереться тисячі читаю, значить сотні возьму той папірової руки. Книжка появилася технічно казати до стаття, скажу, були проблеми. Ну, вона є, вона готова, от вона. Починаємо з обкладинки. Фотографію всю колись мені прицявся Корвево вив із Орлиного гнізда санаторії під Чорногором. Дуже файна фотографія, що вона всім тобі любиться. Олег, ти тут? Ми, значить, кликаємо фотографію, мав прийти, рису для нього книжку в'єдну, вже співавтор. До речі, ніхто не знає, що то Орлине гніздо, то Мала Копання. Мала Копання, вулиця Шевченка, там якийсь, не знаю, номер. Ось я так, справочно. Усі статті тут складені якби по хронології, починаючи із королівської стоянки мільйон років тому. І хочу сказати, одна особливість цих усіх текстів, вони написані або із особистих, як би казати, вражень і спілкування з старозилами і так далі, або із, як і все казало, ось мільйон років назад. Що мені до того, якої моє особисте. Тому що я особисто познайомився із професором Владиліном, який там і розкопки проводив роками. А з тими студентами, що там брили, так ото само собою. Коли падав дощ, студенти не копали гітом археолога, а вони весь дизельним то кустом пожив. Я ще з ним в дизелю спілкував, вони мені показували тут і кам'яні знаряддя, котрі ще робили неандертальці.
Та думаю собі, та тут є карєр, там ще не того якого великого хоч-хоч бери. Ні, пояснили, тут я в книжці дещо то написав. А вже, допустимо, завершується книжка, таким же теж Малокопанське городище, ну, по-перше, що мала Копання має до королева. Справа в тому, що Мала Копання на протязі 500 років у самого заснування і до Сталіна Йовська, вона адміністративно належала до королеви. Ото було такое, як Дубовенька тепер, допустимо, або той Лемаковець. То було королево. Юридично, адміністративно, хоча. І знову таки написано з того, що керівника тих розкопок, професора Котиго Розко, не то що знаю, там три рази там був, і вступні внески треба було тут нанести, приходити не просто такі високоградусні, щоб чоловік там не замерз і так далі. І в мене вдома лежить книжка його монографії, але то на 500 сторінок. Ніколи ту книжку давній потисняв до мене. Ото його докторська дисертація у формі от монографії. І знову таки, із авторським підписом, звідти я почерпнув далеко ота книга Товстану, самі Копані, малі тим розкопами, цьому 20 сторінок присвячено. Но книгу ніколи читати тут не буде, ясно. А я зробив таку, якби, видержку, ну і своє особисте спілкування, що я там був, що я там відів назву і так далі. І всі статті отак і побудовані. У вас у бібліотеці майже є, наприклад, книжка, як це пише на ту статті. Ото для Вінограду це теж буде цікаво. Чому? Не, не це. Це як у мене є Павло Чучка така синя, товстолежна книга. І все то саме, але це такий популярний як варіант. А то теж його докторська дисертація, видана як монографія, і теж авторським підписом у мене є. І теж зробив там таку видавку, і це ми потім видали до широкого користування. Але дуже його читають. Ну, читаю, то кажуть, цікаво. Тепер недавно знав, коли він посилена фамілія Фанта. Войчучка сам писав 10, ви усі тепер прийдете після цього, то познає вкази себе там найде. Но 10 прізвищ є у нас, якби. Ну, залишається нерозкритими, нерозшифрованими. Їхні коріння невідомі так. Ну то треба знати, хіть хочеш свою фамілію знайти, от ми населення Угорщик, кажімо так. От і так це сплело, стикнулися різні народи, що коли хочеш знати свою фамілію, треба 4 словники мати. Румунський, словацький, мадярський і німецький. Ну всі це так. Ну є ще народи і курливі, є ще італьянці. Сліди. Наприклад, у мене тут є родич до Лопікула. А до Лопікула по-італійськи то маленька кукла. Куколка. Ну, і так, голова села в Курей був Фабріці, де мої нащадок італійців і так далі, і так далі. Ну і все, тепер ще скажу. Є одна така стаття, що забув. От ці матеріали я, може, самому першому записував ще в 7 класі, тодішній вчитель історії, завуч Сопко. Томаш Михайлович. Так. Дав мені, не то. Томас отож ще, слава Богу, тут живе. Дав мені, бо я чесний послушний хлопчик був, дав мені зошит товстий, загальний, в книжку. Дав мені адреса, і я мав ходити по селу до Старозиву і до учасників подій 1919 році, коли румуни, румунська армія закуплювала королеву. Тут були страшенні кровопролитні бої. Там сотні людей було вбито, зато просто забили. Чехи, коли прийшли і до ті події, були румунсько-королівські до лампочки, радянська влада прийшла тим паче, ну Сопко задався і ходили до людей, котрі там воювали. І не просто були, там ще і ще така техніка, як бронепоїзди участвували. То було феномен, битва була така. Ну, битва, не просто там. І зато 2 роки румуни тут були, зато практично ніколи ніде не писав. Ну, я не забув, ще куди пам'ятаєш, з олівцем писав. Не, ручка не було, ручка олівцем. Ну, все пішло так. Або тут є
ну, на кожну статтєчку є якась така фішка, родзенька така, що, ну, стаття така допсика, то був допсик, так? Я тепер є школа містець, то коли була вітчизна школа, а то був конкретний чоловік допсик, зять цього, ту є пам'ятник у школі, він переніс його зять, допсик. І він був голова села, Бероном був до приходу чеської влади. От якраз у початок 20-го століття був Бероном, то велика була фігура. А в Корливі абсолютно не знають, кого то допси. Та ще йде то, де взагалі не молоді зовсім нічого не знають. Коло залізничної лікарні, або там вже базар, там є стоїть двоповерхова така споруда, дуже інтересна архітектура, там колись був залізничний садик, у який я ходив, потім лікарня, тепер пускує громада, тепер нічого того освоїти не може, капітальна споруда, файна, ну, не знаю, що причините, могла би свій раду там сидіти. Ото чеська школа 1932 року збудована, коли було дуже багато чехів, чеський період, бо сотні залізничників, митний пост, жандармський пост, так, ну, був. Коли строїли у Кусті гімназію, то спочатку була ідея в Корливі робити гімназію, якби Кущу таку велику. Бо тут було треба більше чехів, службовців, ще в Кусті. Куст, коли прийшли чехи, то було таке задрипане ніякої, бо адміністративний центр був у Сиботі, а Куст був легче. Ну. І звідаю там не раз уже молодих там. Це ви знаєте, що тобі було? Бордень. Кого вам казалось бордень? Ну, бо хтось пустив і бордень. А то школа була, там все тут діду вчив, допустим. Ну, от тут таке є Марія Терезія. Марія Терезія, допустим, Статєчка. Знову таки, насправді, то не, то знаєте, на Тису, завіряється на Тису, велика скала, і в тій скалі є пещера, і там колись стояла хрест і фігура Марії Терезії. Уся Тиса, от, Вірецького моста і до Куста стоїть ще видно. Така панорама дуже файна. А то стояла не просто так, а коли сплавляли бокори, ми се там розбивали. Бо течія била прямо у скалу, і коли десь фотографі зазівалися, може, ну, то, чесно казати, всі п'яні були, то так було заведено. Розбивалися і поставили там фігуру, то була не просто фігура, то був свого роду маяк, бо вночі там ще й він повинен. Но саме інтересне, що то була не Марія Терезія, то була Свята Розалія. Село Віряця, там була Римо-католицька. Віряця була чисто Малєвська, 200 років назад. І там була Римо-католицька церква, Свята Розалія, церква Розалії, і поклався там фігура іменно Розалії. Но вона у православному греко-католицькому якби, календарі не фігурує. Та Розалію Римо-католики її частують, но у нас на Сицилії, так. От Розалія, комусь сказати, ну ніколи не знаю, забули за Розалію, бо, ну, правда, це і церква за Розалії давно вже там перекваліфікувалася. І так далі, і так далі. А от на городі, ну, то кажуть, кого упорливі, та перше, що видів на замку Юрі, і спереду стоїть одна башта. Ну, самий замок, якби там і ззаду, він дуже видко, і знизу. Баска називається «Не бойся». І ми це так усе називали «Не бойся», «Не бойся». І маляри були передні власники, вони звали «Не бойся», не перекладали на маляльську мову. Тоді то і все мені, і я сам все знав, що то серби пристроїли, колись маляри запросили серб. Не серби, а хорвати. Бо з сербами туди, коли все строїло, маляри воювали дуже. А хорвати то був друзі, народ був католики, одна держава була. І ще з одного видно, що серби, бо серби казали б не плачся. То хорвати кажуть не бойся. Серби не плачся. Сербська назва. А чому так, така назва взята? Не за того, допустим, ото баска спостережно не має зброї. З неї не стріляли. Не треба ще було бояти, ні. А за те, що хорвати, як дорогі ревностні католики, казали, що то порахували не вони. Но у Біблії фраза «не бойся» зустрічається 365 разів, як дну в році.
І то мало символізувати, що кожен день Бог тебе сокотить. 360 днів, ну є, не бойся, я з тобою, не бойся землі, там у різних конфігурацій. Ну от така, і далі, далі, далі. Мов передано росло. По великій дисперті треба розбудувати. Ну, ви якраз, Михайло Михайлович, говорите, згідно написаних вами розділів, ви даєте коротку характеристику, ось, наприклад, кожного розділу. Дійсно, як ви кажете, що мало хто з молодих вже знає історію селища Королев. Це однозначно, тому що більше, ну, далі випадок говоримо про Королеву. Но, однозначно, що от, такі книги якраз потрібні для того, щоб зберегти свою минувшину, щоб знати свою минувшину. Бо, як відома фраза зараз повторюю Максима Ризького, хто не зває свого минулого, той не вартий майбутнього. Тепер перший раз долучилася до роботи самої книги. Дуже цікава робота. Так, як ви сказали, дійсно, мало було багато-багато роботи з цими фотографіями, але зато книга вийшла сочна, яскрава і красочна. Сама робота була цікава, інтересна, ну, чим важка? Тим, що майже кожний твір треба було перечитувати. Він був надзвичайно цікавий і дуже добре, що ви склали всі сільські твори в одну книгу і дали можливість вивчити історію своєї землі нашим нащадкам.